Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 30 жовтня орієнтовно становлять. Особового складу близько 71 200 осіб ліквідовано, танків 2672, бойових броньованих машин 5453, артилерійських систем 1724 одиниці, РСЗВ 383, засобів ППО 197, літаків 274. Гелікоптерів 252, автомобільної техніки та автоцистерн 4120 одиниць, кораблів катерів 16, БПЛА оперативно-тактичного рівня 1412, крилатих ракет 352, спеціальної техніки 154. Найбільших втрат окупанти зазнали на Донецькому та Лиманському напрямках. Дані уточнюються разом переможемо. Слава Україні!